Вибори до Верховної Ради України будуть особливими, переконані експерти. По-перше, змінилося виборче законодавство, по-друге, покоління виборців та настрої суспільства. На запитання, який же кандидат буде успішним на виборах, кому електорат надасть перевагу, фахівець Андрій Єрмолаєв відповідає. Люди вибиратимуть корисного їм депутата, того, хто може поєднати питання розвитку України з питаннями розвитку регіону. Це той козир, яким можна переграти будь-якого опонента. Також для перемоги майбутньому народному обранцю необхідна команда. Люди будуть йти на вибори, вирішуючи свою конкретну проблему. Їм потрібен депутат, який буде захищати особисто його. І тут лише грошима цю проблему не вирішиш. Та політична сила, той кандидат, який зрозуміє, що від нього чекають не просто подачки, а від нього чекають стабільної роботи, постійного зв'язку, він отримає перевагу. Він має бути не просто меркантильно цікавий, він має бути корисний кожній громаді. Великих несподіванок від осінніх виборів політологи не очікують. Настрої як по країні загалом, так і в розрізі регіонів сталі і великі сенсації не принесуть. Проте щодо підсумків виборів негативні очікування є. Вже сформований стереотип, що незалежно від підсумків виборів парламент буде або недієздатний, або такий, що буде дискредитований виборчими процедурами. І це серйозне завдання зараз і для влади, і для майбутніх виборчих комісій – не допустити процедурних порушень, не допустити, перепрошую, каруселі. Загрози проведення демократичних виборів на Закарпатті немає, стверджує керівник краю. Останні вибори до місцевих органів влади 2010 року – тому підтвердження. З 884 дільниць на Закарпатті зафіксували кілька випадків підкупу виборців або коли громадяни приходили голосувати в нетверезому стані. Керівник краю запевняє, із закарпатцями проведуть відповідну роз'яснювальну роботу, і вони дорожитимуть своїми голосами. Досить аморально продавати свій голос за якісь 100 гривень, а після страждати від того, що ти продав голос свій. Тому що політик, який купує за 100 гривень голос, він хоче заробити набагато більше. Це бізнес-проект. Так що, я думаю, в першу чергу закарпатці повинні звернути увагу на тих людей, які пропонує конкретну програму своєї дії, своєї роботи як депутата Верховної Ради. Вибори на Закарпатті пройдуть чесно, демократично і стануть показовими для всіх. Такі сподівання губернатора.